На сцені свою роботу щиро, віддано і якісно. І незалежно від того, чи любите ви чи ні музику групи «Океан Ельзи», я знаю, що ви точно можете сказати, нам не соромно за те, що Слава робив. І я... Коли ми підемо в політику, нас не цікавить те, що нас всі любили. Я знаю, що в політиці неможливо бути так, щоб тебе всі любили. Завжди хтось буде за, хтось проти. Але я готовий до цього. Мені важливо не щоб мене любили в політиці, а щоб коли ми закінчимо нашу дорогу, коли ми зробимо ті зміни і коли ми скажемо, ми зробили своє, ми можемо піти, щоб люди сказали, нам не було соромно за те, що ви зробили. І я міг сказати, мені не соромно за те, що я зробив за цей час. Ось що рухає мною. Державних інтересів в користь власних, депутати і чиновники, коли приходять до влади, вони бідні і нічого в них нема за душею, коли вони йдуть звідти, раптом виявляється, що їхні дружини або відповідно чоловіки стали видатними бізнесменами і їм пощастило заробити мільйони, або отримували від бабусь в спадок віли. Це те, що вони вміють робити. Ми хочемо зупинити це. Стара політика – це сліпа віра в новообраного президента. В 2004 році ми вибрали президента після помаранчевої революції. Ми чекали змін. Ніщо не сталося. В 2014 році після Революції Гідності ми знову обрали нового президента і знову чекали, що буде чудо. Я не хочу ставати на ті самі граблі в 2019 році. Ми обрали нового президента, але сьогодні ми повинні зробити так, щоб була сила в парламенті, яка могла би підтримувати ті справжні зміни і ті реформи, які буде пропонувати президент, якщо вони будуть співпадати з нашими і з вашими бажаннями, але також і балансувати, і стримувати, а головне бути насторожі, щоб президент не зраджував своїм обіцянкам, а якщо він буде зраджувати своїм обіцянкам, то заставити відповідати його перед своїми виборцями. Це наша задача, і це можна зробити в парламенті.